Попрощатися із українським воїном Ростиславом Мацюком прийшли, зокрема, рідні, друзі та знайомі. Бійцю було 38 років, коли він загинув, захищаючи рідну землю від російських окупантів. Я багато молилася за нього і плакала, і казала: «Господь, ну, саме головне, щоб ти його спас для вічності. Господь мені відкриває такі слова: нема більшої любові, ніж тої, ніж коли людина покладе своє життя за друзів своїх. Я знаю, що мій син поклав життя за те, щоб ми тут спокійно спали». У Ростислава залишилася донька, розповідає його мати Ніна. Він дуже добрий. І армія – це не зовсім його. Він любив животних і дуже дитину свою любить. От так сталося, що призвали його в армію, і він сказав, що я піду. Материнське серце, ну, хотіло допомогти, бо я не могла не задивитися. Кажу: «Біжи звідти». І багато разів йому казала, і він мені, знаєте, що сказав: «Мама, я або піду звідси офіціально, або помру офіціально». Тобто, понімаєте, він не нарушив ту клятву, яку він дав. Боєць загинув на Донецькому напрямку, розповідає знайома Любов. Ми віримо, що він молився. Ми за нього всі дуже молилися, вся церква молилася. 2 місяці він був на війні, і оце вже його нема. Розтіка нема. Дуже дивимося і не віриться. Поховали загиблого українського воїна Ростислава Мацюка на Алеї Слави на кладовищі у мікрорайоні Раковищу у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.